Всім привіт! Мене взяли на роботу. Перший день. Сьогодні буде індакшн. Введення в роботу на 2 години. А завтра вже буде перший робочий день. Куди йду? Я ж не розказала. Це магазин Next. Я там буду team member. Це part-time job. 10 годин роботи в тиждень. Можливо, будуть ще якісь години. Ну, подивимось. Починаю. Побажайте мені успіхів, щоб в мене все вийшло. Скільки будуть платити? Мінімальну ставку, звичайно. Ну, я і не проти. Що хочу сказати? Якщо цікаво, скільки, до речі, будуть платити по мінімальній ставці, то напишіть. Я потім, коли отримую вже перші гроші, я обов'язково розкажу. Ось сьогодні я, бачите, така вся біленька. У нас доволі волого, але сонце світить сьогодні, буде весь день. Ох і погода. Вчора такий дощ, а сьогодні таке сонце. Так, сьогодні наступний день, субота. Вже перший робочий день. Вчора прийшла, у мене був такий головний біль. Стільки інформації, що навіть уявити складно було, що стільки потрібно запам'ятати. Сьогодні вже буде день, коли саме я буду в залі, буду навчатися. Ну, класно! Таке відчуття чудове. Он, іду в кросівках. Покажу вам, в чому я сьогодні. В цій сукні трикотажній, в білих кросівках. Ну, пальто, окуляри і сумочка. Ось така красуня. Я вже так давно себе не відчувала. 10 років назад, більше 11. Коли так от ходила на роботу десь. А то все біля комп'ютера, біля швейної машини і вдома. Коробка засушена. Глянь, я в книжці засушена така. І може в альбом вклеювати. Ми йдемо в магазин. Таке сьогодні, бачите, у нас погода. І вітер, і сонечка нема. Ну так, по-осінньому прохолодно. Вже в нас темно на вулиці. Подивіться, гарно. Це я минулого разу показувала жовті ліхтарики, але це не головне. Подивіться, що тут відбувається. Це ми сходили в магазин, і я згадала, що я не виписалася із журналу. На роботі побігла на роботу виписуватися. А мої вже пішли вже додому. Боже, яка краса! Боже! Треба засняти ближче. Вам скажу так, що я таке бачу вперше, щоб так прикрашено було сильно. Я бачила всякі ліхтарики, деякі ставлять на сонячні батареї. Уявляєте, скільки тут електроенергії? Мрію, що колись я так буду стояти, а позаду мене буде гарна спальня. З прекрасним ліжком. Ось з шафами. Вони отим. Ну, як є. Як є. Нічого не прихоплю. Зараз вам дещо покажу. Вперше. Вперше. В житті. Сьогодні, до речі, неділя. Я без макіяжу. І нічого страшного тут нема. Це нормально. Це нормальне життя. Вперше в моєму житті я буду користуватися електричною зубною щіткою. Це нові щітки, що купив от Льоша нещодавно на Чорну п'ятницю на Амазоні. Виходить, начебто, реклама. Ні, не реклама. Значить, у цієї щітки така є функція, коли ти дуже сильно надавлюєш, вона тобі сигналізує, що сильно давити не можна. Чому? Тому що в мене я так активно чищу зуби, що мій лікар сказав, що так, мій лікар, з яким я нещодавно познайомилася за великі гроші, сказав, що треба купити отаку щітку, ну не таку саме, якусь, що буде саме реагувати на те, що як ти давиш. І ми, до речі, щойно з Льошою снідали і подивилися, скільки коштує, порівняли ціни, скільки коштує в Україні, от на розетці, ну майже така ціна, тобто не сильно відрізняється. Ось ці щітки так виглядають. Оце я купила дітям, чорну та рожеву, а це Льоша мені докупив білу, бо в нього вже він перше собі купив чорну. І на минулому тижні в мене сталася така неприємна ситуація, в мене зламався міст, ось тут.
ще ставила в Києві, він простоював більше року, і мені лікар в Києві казала, що дай Боже, він простоїть рік, і ти до мене приїдеш, і я знову тобі новий зроблю. І в мене випала пломба величезна. І от 60 фунтів я заплатила лише за діагностику. Це було просто два знімки зроблені ось так. І він подивився мій рот, ну так, дуже щільно подивився, так все там порозглядав. Я записалася на пломбу 120 фунтів. Я думаю, що буде ще плюс анестезія, не знаю, скільки анестезія фунтів, 10-15, мабуть так. І вгадайте, от, просто вгадайте, те, що вгадувати, я зараз вам скажу, скільки він сказав мені, що мій міст буде коштувати. Такий, як він стоїть, а він зроблений не по правилах, бо це передостанній зуб, і на тут не можна такий міст зробити, 900 фунтів. І він не дає гарантію, що він буде стояти. 900 фунтів, уявляєте собі? Я так трошки, ну, у мене єдиний шанс, не шанс, у мене єдиний варіант – це робити імплантацію. Але імплантацію, якщо робити, то в Україні, бо там дешевше, якщо робити, то вже робити, ну, якби більш комплексно, не один зуб ставити. Тому що я хочу підняти свій прикус, ну, в чому душу хочу зі своїм ротом попрацювати. І знаєте, що він мені запитав? Як ви така молода, ну, відносно молода, вже дійшли до того, що у вас отут жодного зуба нема без пломби? От як пояснити? Я не знаю. Тато сказав, що це гени. Не знаю. Але я можу сказати ось що, що точно вже перевірено на самому моєму досвіді, що коли у нас з'явився ірігатор, ірігатор називався десь, мабуть, 5 років тому. Ірігатор – це така штука, що водою вибиває їжу між зубами і так далі. Це крутіша штука. Я дуже рада, що мої діти зараз цим користуються. Сподіваюся, що їх ситуація з зубами буде набагато краще, чим у мене чи у Люші, наприклад. Тому що саме як гігієна зубів – це найкраще, що може бути. Це, на жаль, для мене дуже зараз актуальна тема – зуби. Ну, таке. Що хотів сказати? А, і я кажу, що скільки ж коштує імплантація? Він каже, ну, від 2 до 3 тисяч фунтів. Імплантація одного зуба. Ну, я так здивувалася, вони посміялися, побачили мої очі. Ну, що, як є. Користуюся цією зубною щіткою, сподіваюся, мені сподобається. До речі, тут є ще таймер, що дуже гарно саме для дітей. 2 хвилини ти маєш чистити, і після 2 хвилин воно вимикається. Заряджається від USB. Тобто не від розетки, а якби від USB. Ось так, набалакала на 5 хвилин. Почистила. Не можу сказати, що мені дуже сподобалось. Ну, таке. Ну, може, треба звикнути, не знаю, якась дивна ситуація. Вчора ж була на роботі, це ж був у мене другий день. І там було навчання на комп'ютері. Боже, такий сором. Просто жесть. Я 3 години робила тест. 3 години. Хоча мала б за півгодини це зробити. Ну, це за півгодини для англомовних, для тих, хто розуміє англійську, розуміє. Там ще такі питання були. Спочатку вони навчають, а потім запитують. І питання, вони, ти маєш якби здогадатися, що там ти прочитав. Ну, тобто, немає таких прямих відповідей. Не можна знайти відповіді у тому тексті, що був до цього. Тобто, твої відповіді будуть такі творчі. Я здавала там один тест там про пожежну безпеку. Це було там більш-менш просто, але потім пішли тести про то, як спілкуватися з клієнтами, як їх заохочувати, віддати свій імейл, щоб Next відправляв їм свої там пропозиції і все інше. І там чомусь мені так складно було про ці електронні чеки, в общем, про касу. Як працювати з касою також було. І в мене залишилась лише година для того, щоб попрацювати на касі. На касі якось мені вийшло, ну, може, тому що я працювала під наглядом дівчини, і вона мене контролювала, і я начебто, мені здалося, що якось так все простіше, ніж на тесті було, не знаю. І я підійшла потім до менеджера, кажу, можна ще? Ну, тобто, наступний раз я йду на п'ятницю, у мене ще тиждень, я можу там забути і хочу. Він каже, так, давай, пошукай там час, який є вільний. І там є така внутрішня у них соціальна мережа, мене сьогодні підключили, може, я знайду ще години і попрацюю, потренуюся працювати на касі. Ну, не знаю.
було. Звичайно, він так здивувався, що я ж 3 години робила цей тест. Ну, він розуміє, що я не англомовна, і у них, до речі, не дуже багатий вибір, тому що не вистачає співробітників. Ну, якось сподіваюся, я зможу бути там частиною тієї команди. Але скажу, що швидкість робочого процесу неймовірна. Ти маєш робити все тут з клієнтом, тут на касі, тут речі вивішуєш, там переставляєш, там щось піднімаєш, там щось сортуєш, там біжиш туди, там привозиш нові речі, якісь там назад, що, ну, в общем, там приймаєш ці онлайн замовлення, видаєш, потім приймаєш повернення. Ну, тобто, це здається начебто, ну, і продавці, фу-фу-фу, знаєте, такі трошки щодо ролі продавця, насправді це реально велика робота. І там, до речі, така дуже цікава система, я вперше таки бачу, оця каса, вона, ну, як, знаєте, як інтелект. Тобто вона тобі підказує, що робити. Ти маєш просто вміти читати, вміти орієнтуватися і робити все доволі швидко. А я така, о, поки тут щось там роблю, поки там щось там. Ну, тобто, ну, звичайно, це був другий день, що я хочу. Там 3 місяці дають на те, щоб адаптуватися. А мені ж хочеться, щоб все було ось так і ось так. Ой, що сьогодні я дуже багато розмовляю. Мабуть, на цьому будемо вложик завершувати. Пока-пока, сподіваюся. Наступний влог буде, тому що якщо буду працювати, то, мабуть, знімати в мене не буде багато часу. Хоча зараз, до речі, буду ось чим займатися. Робити картину Ван Гога, але це вже зовсім інша історія.